Вже 15-й рік поспіль в Україні проходить зелена акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Захід покликаний привернути увагу людей до навколишньої природи, а саме важливості збереження лісів – безцінного багатства, яке повинно передаватися з покоління в покоління. Ми проводимо таку акцію кожен рік. Це акція «Майбутнє лісу». В рамках цієї акції ми висаджуємо, основне наше завдання лісівників – це лісові культури. Ми створюємо нові лісові культури. Друге питання – ми висаджуємо і плантації, і інші ділянки, які не заліснені, які не використовуються. Тому ми десь плануємо їх проведення посадки лісу. Закарпаття, де більше половини території вкрита саме лісами, долучилася до акції з засадженням дерев. Зокрема, на території Ужгородського лісгоспу лісівники, представники обласної влади, а також діти посадили більше 1500 дерев мудрини європейської та ясена білоцвітного. Ми сьогодні висаджуємо не на місці зрубу колишнього, а на місці колишнього розсадника, який вже використовується близько 30 років. Ви знаєте, коли виникла потреба в тому, що треба провести цю акцію, досить важко було знайти ділянку, тому що в минулому році в Ужгородському районі не було жодного суцільного зрубу. Територія засадження знаходиться неподалік Ужгорода в урочищі Дубки. Місцевість має багату історію. Тут ще за часів Австро-Угорщини проходила вузькоколійка, яка тягнулася до Перечинського району. За радянської влади тут був фруктовий сад, після чого місцевість використовувалася як розсадник. Завдяки ж наполегливій роботі дорослих та дітей тут незабаром постане густий ліс. Вже не перший рік акцію активно підтримують учні Кам'яницької загальноосвітньої школи, село, яке знаходиться поруч. Я висаджую дерева вдруге. Я вважаю, що це потрібно, бо багато людей вирубують ліс, і щоб ліс був. Я дуже люблю різні акції, наприклад, ми прибираємо потічок, робимо годівнички, але саме найбільше мені подобається акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», тому що я можу, можна сказати, відчути дерево, посадити нове дерево і знати, що саме цей клаптик садила я. Як зауважують лісівники, лісопосадка в області тільки розпочинається. Щороку навесні в планах лісових господарств засадження дерев на навколишніх лісозрубах. Ця робота вже розпочата в низинних районах області. Та з настанням оптимальних погодних умов буде продовжуватися в гірській частині краю.